Погоду в Україні визначають атмосферні фронти середземноморської циклонічної депресії, яка проявляє себе мокрим снігом і дощем, розповів синоптик Віталій Постригань. При цьому температури підвищаться на 3-5 градусів, що сприятиме таненню снігового покриву і утворенню туманів. Найтеплішим днем прогнозується 17 грудня, коли температурний фон буде відповідати кліматичному майбутньому березня плюс 5 градусів, пише він у Facebook. Разом з тим він попередив, що з нового тижня варто чекати чергового похолодання. Вночі від 5 до 13 морозу, вдень від 3 до 8 градусів нижче нуля. Нагадаємо, раніше за відділом кліматичних досліджень і довгострокових прогнозів погоди Українського гідрометеорологічного інституту Нанвазіра Мартазінова прокоментувала заяву директора Українського гідрометеорологічного центру Миколи Кульбіди про те, що в осяжному майбутньому в Україні можуть зникнути зими. Як підкреслила вона, зими в Україні будуть завжди, і ніяке глобальне потепління на це не зможе вплинути. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.